Вітаю усіх. Вісті ТТБ з новинами середи 2013 року. Набув чинності закон України про екстрену медичну допомогу. Як тепер працюватиме швидка допомога на Тернопільщині? Правова допомога у цьому році буде доступнішою. В області з 1 січня запрацював центр безкоштовної первинної правової допомоги. Синдром постсвяткової депресії. Як відсвяткувати і бути психологічно і фізично готовим до роботи? З 1 січня 2013 року набув чинності закон України про екстрену медичну допомогу, ухвалений Верховною Радою 5 липня 2012 року. У кожному регіоні має бути створено єдину систему організації та забезпечення надання екстреної медичної допомоги населенню, так звані центри екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Це має забезпечити централізацію управління і фінансування системи екстреної медичної допомоги на обласному рівні. Прогнозується, що закон сприятиме підвищенню ефективності використання бюджетних коштів на охорону здоров'я, поліпшенню своєчасності та якості надання екстреної медичної допомоги, зменшенню рівня смертності від нещасних випадків, травм та гострих захворювань. Сьогодні в Тернопільській обласній раді відбулася нарада з питання реформування служби екстреної медичної допомоги в області. У ній взяли участь перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський, члени президії обласної ради, начальник головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Михайло Буртняк, начальники профільних управлінь обласної державної адміністрації, представники міських, селищних та сільських рад області. Зараз поставлено завдання про те, щоб у всіх територіях нашої держави була створена служба екстреної медичної допомоги. Це нова служба, тому що вона практично буде об'єднувати всі підрозділи діючі нині швидкої медичної допомоги. А це наші відділення, це пункти тимчасового і постійного базування, це міська станція. Поставлене основне завдання – це покращити доступність швидкої медичної допомоги до кожного жителя. Це можна зробити шляхом тільки створення відповідної матеріальної технічної бази, створення відповідної структури, без якої фактично сьогодні неможливо. Згідно рішення Міністерства фінансів, зараз фінансування швидкої медичної допомоги буде проводити з обласного бюджету. На жаль, на сьогоднішній день у нас є одна тільки проблема, тому що обласний бюджет не прийнятий і ми не можемо відкрити фінансування з обласного бюджету саме цих підрозділів. Значить, так, швидка допомога виїжджає, вона буде виїжджати, але вона виїжджає сьогодні за рахунок тих ресурсів, які є на території районів. Але для того, щоб вона працювала в повному режимі, значить, безумовно, потрібно сесійне рішення. Ми очікуємо такі сесійне рішення, і я надіюся, що після відповідних реорганізаційних структур, а ми плануємо це провести в першому кварталі, у нас в області буде сучасна екстрена медична допомога. Пропозиція абсолютно нормальна і конкретна. Я її висловив, значить, і на нараді попередній, і на нараді губернатора, значить, була запросила нас, що буде швидкою. Ми пропонували, звичайно, зробити те, що сьогодні, про що сьогодні йде мова. Треба дати час. 3 місяці. Сьогодні маємо досвід нормальних, значить, оцих субвенцій. Субвенція минулого року була роздана на медикаменти, ми її отримали також без порядка 400 чимось. Тендер відбувся, отримали медикаменти, ще сьогодні запас є. А що таким самим чином це пальне не можна зробити? Та його проведе управління охорони здоров'я на все пальне. До речі, буде дешевше. У 2013 році знайти роботу стане легше. Власники будинків площею понад 120 квадратних метрів платитимуть податок на нерухомість. Про закони, що вносять зміни до чинного законодавства у сфері земельних відносин, зайнятості населення, податкового та бюджетного кодексу у короткому відеоогляді.
1 січня набирають чинності близько 90 нормативно-правових актів. Серед базових законів – про державний бюджет України на 2013 рік, про державний земельний кадастр, про громадські об'єднання, про затвердження загальнодержавної цільової програми розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро на період до 2021 року, про гарантії держави щодо виконання судових рішень, про загальнодержавну цільову програму захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2013-2017 роки, про зайнятість населення, про екстрену медичну допомогу, про стимулювання інвестиційної діяльності у пріоритетних галузях економіки з метою створення нових робочих місць, про проведення економічного експерименту щодо державної підтримки суднобудівної промисловості. З 1 січня 2013 року набрав чинності закон про зайнятість населення. Прогнозується, що дія закону істотно знизить рівень безробіття. Документ забороняє компаніям, які надають допомогу працевлаштуванні, брати плату за послуги. Її оплачуватимуть працедавці. У законі також прописана норма, згідно з якою забороняється в оголошеннях про вакансії вказувати обмеження за віком кандидатів, пропонувати роботу. До категорії громадян, які мають додаткові гарантії, в сприянні працевлаштуванню наразі належать не лише матері з малолітніми дітьми або самотні матері, а навіть один із батьків або особа, яка їх змінює. Крім того, документ передбачає надання стартових виплат молодим працівникам, які погодились працювати в сільській місцевості. З 1 січня 2013 року держава береться зацікавлювати підприємства працевлаштувати безробітних. Вона обіцяє, що для тих, хто візьме до штату людей із біржі праці, протягом року щомісячно компенсуватимуть фактичні витрати у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Одна умова – безробітні повинні будуть пропрацювати на підприємстві не менше 2 років. Стажування студентів ПТУ буде внесено до їхньої трудової книжки. З 1 січня в Україні запроваджується новий податок на житло. Якщо площа вашої квартири до 120 метрів квадратних, то сплачувати податок не потрібно. Якщо площа від 120 до 240 квадратів, то за кожен метр доведеться сплатити 1% від мінімальної зарплати. Якщо ж квартира понад 240 метрів квадратних, то 2,7% розміру мінімальної зарплати. Для приватних будинків оподаткування починається з площі 250 квадратних метрів. Фізичні особи сплачують податок протягом 60 днів з дня вручення їм податкового повідомлення рішення. Правова допомога у цьому році буде доступнішою. На Тернопільщині з 1 січня запрацював Центр безкоштовної первинної правової допомоги. Окрім цього, шляхом конкурсу вже відібрані адвокати, які безоплатно працюватимуть з особами, які вчинили злочини. Про це повідомили на засіданні обласної міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення. У 2013-му громадянам України надаватимуть не тільки первинну правову допомогу, а й вторинну. З липня 2011 року держава забезпечила можливість безкоштовного отримання правових консультацій спеціалістів для малозабезпечених осіб. З 1 січня кількість юридичних послуг розширюється. У нас буде з 1 січня працювати центр надання безоплатної первинної допомоги, який створений при головному управлінні юстиції. Вторинна правова допомога – це те, що я сказав, яка буде надаватися в повному об'ємі для тих осіб, які десь будуть притягуватися до кримінальної відповідальності за вчинені злочини. Представники правоохоронних структур наголошують, що правова освіта виконує застережну профілактичну функцію, особливо серед підлітків. В Україні розробляються проекти створення ювенальної міліції. У цьому році кримінальна міліція у справах дітей більше працюватиме над попередженням правопорушень серед молоді. Торік представники правоохоронних органів брали участь у заходах з правової освіти, активно співпрацювали з навчальними закладами. В закладах на стендах розміщено оголошення з вказанням номерів мобільних телефонів і номерів робочих телефонів як районних працівників міліції, так і обласного управління. Це з метою належного інформування і так само, щоб діти, учні, вчителі, батьки зверталися в міліцію за правовою допомогою.
Програма правової освіти діє і в пенітенціарних закладах. Міжвідомча координаційно-методична рада з правової освіти населення цьогоріч зосередиться на консультаціях осіб, які звільнилися з місць позбавлення волі. До цього залучатимуть правників з юридичних факультетів. Що у нас більшість юристи по освіті працівники, але в напрямок кримінальне право. А нерідко виникають питання в цивільному праві і в сімейному праві. І ті питання вони зможуть допомогти вирішити. Тому, кажу, пропоную старші курси юридично розглянути просто можливість залучення старшокурсників до проведення таких заходів. Тільки вчора лунали феєрверки, було чути новорічні пісні, радісні вигуки веселих компаній. І вже сьогодні маємо будень, коли потрібно повертатися до праці. Тобто перебуваємо у періоді, коли закінчилося одне свято і триває очікування іншого. Психологи називають цей синдром посвятковою депресією. Чому вона виникає і як з нею боротися, а також про характерні ознаки українського свята. Далі у сюжеті. Новорічно-різдвяні свята завжди пов'язані з очікуванням чогось нового і незвичайного, змін на краще. З одного боку, це добре, адже людина, готуючись до них, немовби вдосконалюється зовнішньо і морально, планує щось особливе, займається тим, що не характерно для буднів. З іншого боку, свята минають швидко, і для більшого доводиться одразу з головою зануритися у роботу. Саме такий перехід і впливає на наш настрій. Психологи радять подумати про наступне свято – Різдво Христове і розпочати підготовку до нього. Це свято, мабуть, чи не найбільше в році, і люди починають готуватися до нього ще більш ретельніше, хто дотримуючись різдвяного посту, хто приводячи в порядок свої оселі, душі, серця, намагаються люди помиритися з тими, з ким в сварці, чи навпаки з'ясувати якісь нез'ясовані моменти. І тому це все, це підготовчий етап, він допомагає якось так зменшити сум від того, що Новий рік вже все-таки настав, і ми вже живемо в новому році, і з минулим вже попрощатися. Постсвятковий синдром – це розчарування, що свято минуло, а лишилися тільки спогади. Проте у більшості тернополян і гостей міста – добрий настрій. Я думаю, свята таки починаються. Свято таки починається Різдво, а Новий рік – це так Новий рік. Знаєте, обично Новий рік так обично буває, як на Радянського Союзу було, що Новий рік приходить і уходить. А Різдво – то є Різдво, розумієте, так що будемо святкувати Різдво. Відсвяткували в сімейному колі, настрій хороший, ми чекаємо на Різдво. Тобто нема чогось такого, як після святкового депресія? Ні, нема. Є смуток. Але більше так трошки? Свята скінчили, як Новий рік закінчився, але ще надіємося, є в нас Різдво. І ще не все закінчилось. Скажіть, будь ласка, цією шапочкою, яку ви вдягнули, ви собі продовжуєте свято, так? Так. Прийшов нині зранку і продовжую собі свято. Психологія свята по-українськи – це завжди стіл, багатий на смачні страви, трохи містики і легенд, у які віримо з покоління в покоління. Об'єднання родини – це така щиро українська традиція, мабуть, вона бере своїми коріннями історію від прадавніх часів, коли для людини одним з найголовніших моментів було це поїсти і, відповідно, для того, щоб вижити. Ну, а як люди збиралися гуртом, вони могли вполювати більшу здобич, могли приготувати кращий харч і, відповідно, цей такий містичне переживання того, що от переживали древні люди. Не можна уявити Різдво без коляди і вертепу. Спеціаліст радить охоче брати участь у відтворенні біблійних подій народження Христа не лише дітям, а й дорослим, оскільки це допоможе пізнати народні традиції, а також відчути себе в іншій життєвій ролі. Хтось в вертепі може бути в такій ролі, якої ніколи не грає в житті. Хтось такий дуже чемний, правильний, може зіграти жида, чи там, наприклад, чи суру, які от такі хитрі, підступні, але вони завжди от тримають якийсь такий порядок, не дозволяють якби розслабитися. Хтось дуже лагідний і добрий може отримати в ролі вертепі роль, наприклад, ірода чи ще когось. Спробувати, як це бути агресивним, злим, але в такій хорошій формі. А хтось навпаки, такий задирикуватий і безшабашний, може бути в ролі ангела. Головне – це свято в душі, каже Анна Болдіна.
Мабуть, цей час новорічно-різдвяний, він є такий в деякій мірі містичний, він дає нам змогу повернутися в дитинство, пригадати, як це добре бути безтурботним, спонтанним. Ну і з другої сторони дозволяє зробити якісь приємні. Святкування Нового року на Тернопільщині пройшло спокійно. Майже 1000 правоохоронців у новорічну ніч чергували у місцях масових святкувань та забезпечували безпеку громадян. За словами заступника начальника МВС в області Василя Облащука, а завдяки вжитим заходам в області не допущено серйозних порушень громадського порядку, не зафіксовано квартирних крадіжок та інших резонансних злочинів. Ніч з 31 на 1 13 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 130, тобто керування у нетверезому стані. Основна задача працівників у новорічну ніч була попередження будь-яких правопорушень. У випадку невиконання законних вимог працівників міліції до осіб, які зловживали спиртними напоями у громадських місцях або вчиняли дрібні хуліганства, ми вживали заходи адміністративного впливу. За цей період притягнуто з 31 на 1 притягнуто більше 10 осіб по області. Фактично це цифра незначна, але ці упереджувальні профілактичні заходи дали позитивні результати. У новорічну ніч зареєстровано два випадки звернення в медичні заклади щодо алкогольного отруєння з боку неповнолітніх. Надана вчасно медична допомога, це по Бучацькому і Ланевецькому районі, відносно осіб, які дали для вжиття спиртні напої неповнолітнім, на сьогоднішній день вирішується питання щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності. Хочете піти на зустріч з гарною дівчиною чи привабливим хлопцем, або просто з привітною людиною, щоб приємно поспілкуватися? Тоді долучайтеся до благодійної акції «Купи зустріч з людиною». Захід проходить у рамках благодійного проєкту «Шлях дітей». Про це дивимося далі. Акція «Купи зустріч з людиною» проходить в рамках проєкту «Шлях дітей». Це є благодійний проєкт від нашої організації, коли ми запрошуємо іноземних волонтерів, самі долучаємося і проводимо якісь заходи веселі для дітей і також освітні заходи. Тобто ми вчимо їх малювати, танців, проводимо якісь такі лекції від іноземних волонтерів. Ось. Щоб зібрати кошти на подарунки дітям, на якісь потреби дитячих будинків, ми влаштовуємо такий такий акціон «Купи зустріч з людиною», де ми збираємо кошти і вже в кінці проєкту ми на них купляємо дітям подарунки. Якщо хочете, щоб хтось купив зустріч з вами, реєструйтеся і станьте лотом на інтернет-аукціоні. Так само ж серед лотів можна й собі обрати людину, з якою бажаєте зустрітися. Для цього потрібно зайти на відповідний сайт. Це аукціон проводиться в онлайн, в соціальній мережі ВКонтакті, де створені альбоми і просто молоді люди додають свої фотографії, відомі люди також додають фотографії, і вже інші тернопляни можуть купити зустріч з ними. А як пройде зустріч, обирати вам, каже учасник акції Максим Черкашин. З досвіду попередніх акцій зустрічі відбуваються там, або молоді люди йдуть в кіно, або випивають там чашку кави, келих кави там, чи чаю. Але бувають такі випадки, що люди після цього починають зустрічатися. Принаймні, в 2009 році одна така пара склалась. Така акція, розповідає Максим, у Тернополі вже стала традицією. Таку подібну акцію ми проводили ще у 2009 році. Організація «Німецька молодь». Тоді ми зібрали більше 11 тисяч гривень і допомогли двом дитячим будинкам. Після цього щороку молодь долучається до такого виду благодійності і допомагає дитячим будинкам. Цього року одночасно відбувається дві таких акції, тобто громадська організація «Айсик» проводить і інша благодійна структура. Загалом це досить хороша справа. У попередні роки серед лотів були відомі люди краю – представники влади, політики, співаки. Найбільша сума, яку в 2011-му віддали за зустріч – 3 тисячі гривень. Скільки запропонують найбільше цього року, покаже час. Та те, що уже можна сказати з упевненістю, акція стає дедалі популярнішою. По можливості будемо допомагати ще такий є сиротинець на вулиці Стрімкій.
де тимчасово перебувають діти. Ми минулого року також їм допомагали. Ось, по можливості будемо долучатись і до інших. Бо ми відштовхуємося від потреб дитячих будинків. А я думаю, це може бути якісь чи комп'ютерне обладнання, чи техніка, чи одяг для діток, якісь такі от речі. Тож пам'ятаємо, наші добрі справи високо можна оцінити лише тоді, коли ми не чекаємо за них подяки і похвали. А справжнє добро завжди повертається. Чудотворна ікона Божої Матері Манявська в Тернополі вже із 31 грудня 2012 року вона виставлена у храмі Матері Божої Скоропослушності, що на вулиці Довженка, 20. Ікону привезли з Івано-Франківської області, зі старовинного монастиря скиту Манявського, який ще називають українським Афоном. Манявська ікона Матері Божої написана на Афонській горі у Греції 1788 року. Вона призначалася для одного з грузинських монастирів, однак за Божим провидінням опинилися в Україні. Одному з монахів, який переховував реліквію у радянські часи, явилася Богородиця і попросила перевести ікону в український Афон – Манявський монастир. З того часу до чудотворного образу припадають люди зі своїми проханнями. Особливо допомагає Богородиця Манявська хворим, які мають душевно-психічні розлади, депресію, епілепсію, а також одержимим злими духами. А одного разу при прикладанні до ікони померлого сталося диво воскресіння. До ікони прибігають люди з різних куточків України та світу. Ікона має лікувальну властивість, благодатну, невидиму, тому що Пресвята Богородиця невидимо присутня біля цієї ікони. І вона присутня для того, щоб допомогти людині, котра має проблеми зі здоров'ям. Чи з моральним здоров'ям, чи з тілесним здоров'ям. На іконі Богородиця зображена в одязі ігумені монастиря. Обіруч від неї два монахи, під ними – скит. Минулого року ікона мироточила протягом місяця. Молячись біля ікони, ми просимо про допомогу саму Богородицю. В кожній іконі знаходиться частичка Божої благодаті, тому що людина не поклоняється полотну чи дереву. Людина поклоняється Пресвятій Богородиці, постаті Пресвятої Богородиці. За три дні перебування у церкві Матері Божої Скоропослушниці також відбулися випадки зцілень, розповідає отець Володимир. Когось боліла голова тривалий час, без перестанку щоденно. І одна жіночка прийшла і отримала зцілення від головних болів. У когось боліли руки, ноги, у двох жіночок були сердечні болі, і приклонившись до ікони, болі пропали. Чудотворна ікона Божої Матері Манявська перебуватиме у Тернополі до 10 січня. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.